Національна рада відбулася в столиці. Олег Ляшко вимагає від влади негайно увімкнути опалення у всіх містах України. В Ставищенському районному будинку культури провели захід до Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Заступник лідера радикальної партії Андрій Лозовий закликав парламент перейменувати Українську православну церкву Московського патріархату на Російську православну церкву в Україні. На запитання жителів селища відповідатиме селищний голова Володимир Кошинський в програмі «Селище, громада, влада».